Іноді психологічні травми можуть бути більш небезпечними, ніж фізичні. Вони здатні нашкодити здоров'ю і життю самих солдатів, а також тих, хто їх оточує. Чимало бійців повертаються із зони АТО з величезним багажем психологічних переживань, зміною стилю поведінки. Це безпосередньо пов'язано з бойовими рефлексами, які він придбав в результаті небезпечних для життя ситуацій. Коли ми пристосовуємось до умов, військових умов, ми мусимо повертатись, і слава Богу, що живі повертаються люди, і в це суспільство, яке не знає того, що може бути там, яке не вміє жити по-іншому, дуже часто не сприймає цих людей. І ці люди так само часто не сприймають це суспільство. При поверненні додому для бійців настає момент переключення з військової психології до мирного мислення. Нерідко військовослужбовці, які повертаються з війни, поводять себе агресивно, часто неадекватно. Почастішали випадки самогубств. Страждають від подібного насамперед оточуючі родина. Допомогти могли б психологи, однак до них звертаються нечасто, зізнаються самі військові. Хлопці, які брали участь у антитерористичній операції, які приймали участь у бойових діях, Основна маса має психологічні проблеми, але вона не звертається до психологів. Це проблема нашого менталітету. Вона зустрінеться з друзями, друг другу виговорять, вип'ють одну-дві пляшки горілки, розумієте, пива. І на цьому все закінчиться. І це така, як то кажуть, тимчасова допомога. Нині є чимало центрів надання психологічної допомоги, однак іноді можна натрапити і на непрофесіоналів, і навіть на аферистів. Тому на часі створення на Хмельниччині, зокрема, єдиної системи психологічної допомоги учасникам бойових дій та їхнім сім'ям. Світлана Золота, Володимир Паламар для інформаційного випуску.